блокує роботу міської ради, не голосуючи за членів виконавчого комітету, за формування виконавчого комітету, який так само має приступити до виконання своїх обов'язків, до рішення життєво важливих питань в місті. Всі кандидатури, які я подав, вони пройшли громадське обговорення, вони зустрічалися з депутатськими фракціями, комісіями. Жодних зауважень не було. Але сьогодні ми побачимо, що насправді стовпується публічна позиція, да, частини депутатів, міського голови з якоюсь кулачиною, в яку розводять певні лялькову. Тобто сидять депутати, які не приймають за поважних чернівчан, не голосують, кажуть, до вас немає ніяких запитань, ніхто не приймає, але ви за вас не проголосують. Це намагання заблокувати роботу міської ради. Ну, побачимо, куди воно нас заведе. Я готовий до будь-якого варіанту вас. Неможливо, що у вівторок буде продовження сесії, що знову буде, що рада повернеться до питання виконавчого. Можливо, це будемо обговорювати з керівниками фракції. На жаль, не всі сьогодні були в сесійній залі, хтось там по власних якихось питаннях був відсутній. Будемо говорити. Тобто моє завдання, щоб новини.